А тепер я хочу надати слово безперечно легендарному харків'янину, настоятелю храму Іоанна Богослова Православної Церкви України, отцю Віктору Маринчаку. Будь ласка. Слава Ісусу Христу! Ми зараз перебуваємо всі разом в становищі такому, що спостерігаємо надзвичайний успіх гібридної війни в гуманітарній сфері і в сфері інформаційній. Ми розуміємо, що проти нас, нашого народу і нашої держави були застосовані вишукані і дуже сучасні технології. Це зрозуміло. Але для того, щоб ці технології спрацювали, треба було, щоб тут ґрунт був відповідний, щоб зросло те зерня, яке сіялося тими технологами, політтехнологами тощо і тощо. Цим ґрунтом є наша ментальність, наша психологія, яка характеризується низкою таких синдромів. Згадаємо, посттоталітарний синдром у нас є у всього суспільства, безумовно. Постколоніальний – так само. Постімперський – безумовно є постімперський синдром. Постбільшовицький чи постсоціалістичний, посткомуністичний, постлівацький – безумовно є. І само собою, що все це спрацьовує, все це лівацтво, вся ця комуністична спадщина робить людей пасивними в стосунку до влади, які ставляться до влади таким чином, що вона повинна щось зробити, і від неї чекають якихось змін, якихось зрушень, а на пересічному громадянинові ніякої відповідальності не відчувається, і він споживач того, що може надати, надає чи не надає йому влада. Це так чи інакше, на цьому ґрунтується весь популізм, до речі, споживацьке ставлення до влади і примус її до того, щоб вона ці споживацькі настрої експлуатувала і використовувала в своїх інтересах. Дуже багато у нас тих синдромів. І серед цих синдромів, безумовно, є такий синдром, пов'язаний із діяльністю церкви. Це, скажімо, постімперський синдром в тому розумінні, яке місце займала в імперії і продовжує займати в тій імперії, що залишилася недоруйнованою, власне, церква як інституція. І яку функцію вона виконує? Ми розуміємо, що свого часу, мабуть, вже ж такі дуже в лапках чи не в лапках, не знаю, розумні люди, як Андропов, усвідомили, що, власне, сама по собі комуністична ідеологія приречена, вона не має майбутнього. І треба шукати якусь ідеологію, яка займе її місце і буде виконувати ті самі функції, які виконувала комуністична ідеологія на злеті радянської влади. І обрано було, власне, православну церкву. І оту ідеологію Русь святая, Русь православна, Русь святая, берегі віру православною, тощо, тощо. В кінцевому рахунку, я вам можу сказати, всі ці синдроми, про які ми говоримо, вони в якості одної з квінтесенцій своїх мають оцю ідеологію третього руського міра. Руського міра. Руський мір увібрав в себе все те, що властиво, скажімо, цій ідеології
тоталітарній, частково комуністично-соціалістичній, безумовно, ідеології колоніалізму, і тощо, і тощо, і зрештою все це підправив за допомогою різних приправ, власне, символікою православ'я. Ми розуміємо, що в Російській імперії завжди церква займала те саме місце, яке займає і зараз. Це нічого нового тут немає, бо вона завжди керувалася моделлю православ'я, самодержав'я, народність. Причому народність розумілася як шовінізм пануючої нації, а православ'я було підпорядковано самодержавству і виконало всі програми, які нав'язувала йому влада. Власне, це оформлено було в синодальний період тим, що церква керувалася обер-прокурором Священного Синоду, світською людиною, державним службовцем, обер-прокурором, а не церковним діячем. Як до цього поставитись, як трактувати з нашої точки зору ці всі синдроми? І як ставиться, скажімо, Православна Церква України до всього цього, і як вона ставиться саме як частина світового православ'я, альтернативного Руської Православної Церкви? Ну, ви розумієте, що модель існування церкви, яка була в Російській імперії реалізована і досі нав'язується всьому світові російською церквою і російською державою, ця модель була неприйнятна для тої церкви, яка хотіла бути незалежною від Росії. Ніякого самодержав'я і ніякої народності, як шовінізму пануючої нації, ми не сприйняли і таким чином, власне, і повстали проти цього. І терпіли утиски на протязі майже 30 років. І так чи інакше вибороли собі визнання Світовим Православ'ям, Православної Церкви України. І хочемо дивитися на церкву як на альтернативу державній владі, як на одну з інституцій, я б сказав, громадянського суспільства, а не щось підпорядковане державі і виконуючи функцію, яку нав'язує держава. Це само собою. Але все ж таки, як трактувати оці синдроми, які дуже тривожні, і нам треба шукати, власне, способи детоталізації суспільної свідомості, декомунізації, вона ще в широких масах, які не стільки повстали, скільки щось інше явило. Не повстання мас відбулося, щось інше відбулося, але власне масовий рух виявився зараз. Так от, всі ці речі і посткомуністична психологія, ментальність, і посттоталітарна, постколоніальна, всі новластиві. Так от, ми це можемо трактувати як неоміфологію 21 століття. І якщо ми подивимось аналогічним міком. Власне, саме з міфології ми отримаємо сакралізацію влади, сакралізацію голови цієї влади, як царя, який ще і жрець водночас є, і тому він священний, і тому від нього залежить щось, бо він знає якусь таємницю, він володіє якоюсь магією і в усякому разі поклоніння потребує
її такої логічної, сакральної, напівбожественної влади і може врятувати чи не врятувати цілий народ, де ж людство може врятувати. Це що? Не ні, а ми що? Не торкалися цього міфу? Ми ще пам'ятаємо Сталіна дуже добре, моє покоління. Ми пам'ятаємо його форум. Це була сакральна подія, безумовно. Ми пам'ятаємо і інших кладоможців в Росії. Це безумовно до теперішнього часу. Культ безумовно присутній. І культ, який підживлюється власним міфом про сакральність цієї влади. І треба ж любити старшого брата. Не просто вшанувати, не просто підкорятися. Треба любити, так його ж люблять. І ми ж це ж зберігаємо. Ми добре розуміємо, що комуністична ідеологія суперечила історичному погляду на світ, а християнство насправді. Це ж історичний світ. Біблія сприймає світ як історію, яка і має свій початок, яка розвивається. Незворотнім шляхом вона розвивається. Не ходить вона по колу. А ідеологія комунізму, та і, я думаю, і ідеологія того, що ми зараз маємо в імперській Росії, це щось таке, що нас ставить перед питанням кінець історії. Все, історія завершилася. Ми сягли того ідеалу, який і точно пішов. Від цього іде необхідність людині підпорядковуватися такій владі. З любов'ю, не тільки зі страхом, з любов'ю. І ми це спостерігаємо знову. І, власне, насаджується рост, яке обґрунтоване, яке сакралізоване, і якому протистоїть наше сприйняття християнства як релігії сторони. Ми ще і ще раз можемо сказати, і ідеологія руського міра, вона ж міфологічна. Це міф про Святую Русь. Це міф про меншуватися всіх інших народів в порівнянні з російським. Про якусь специфічну, особливу місію Малого. З месіанськими претензіями Росія живе не менше як 2 століття з претензіями бути месією цілого світу. І це ідеологія, яка зараз панує. Ми розуміємо, що вона являє собою насправді. Колись євразійці добре усвідомили і сповістили всьому світові, що Росія є закономірним спадкоємцем Золотої Орди. А не Київської Росії, до речі. Саме Золотої Орди. І всі парадигми Золотої Орди реалізуються в російській владі, в устрої суспільства і суспільного життя, де існує рабство, а поїцтерів про те, що Росія рабує вольні края. Весь час мистецтво, література, творчість художня чи пісня популярна якась, популярне мистецтво, насаджує думку, що більш вільного народу в світі немає. Більш рабського народу в світі немає, ми добре розуміємо. А у нас знову насаджується цей, тобто, міфологічних мотивів в тому, що насаджує нам ця гібридна війна з боку Росії. Там безліч. І от християнство суперечить міфології будь-яких. Воно суперечить язичності.
воно не приймає тої позиції, яку зайняла Руська православна церква, тому що це є позиція язичництва православного. Форма православна, а сутність язичницька. Прагматична, утилітарна і головне – устрій, жорсткий, ієрархічний, підкорення мас, рабська психологія у тих самих мас, тощо і тощо, ось та примарність, з якою ми маємо справу. А все інше – це міфологія, міфологія, ну, власне, брехлива. And it's very distorted. Засіб нашої голови – це власне міфологія і утвердження цінностей, які нічого міфологічного в собі не мають. Я розумію, що це ще не відповідь на всі ті питання і виклики. Але як діяч церкви, я можу сказати, я думаю саме про це. Як протистояти міфологізації християнства, міфологізації православ'я, як утверджувати не міфологічний, не язичницький образ православ'я. Таким чином можна послужити суспільству.